В центрі обслуговування Івано-Франківського воду екотехпрому натовп відвідувачів. Одні звіряють рахунки, інші їх оплачують. Представники підприємства кажуть, на жаль, далеко не всі франківці такі свідомі. Заборгованість містян досягнула рекордного рівня – 65 мільйонів гривень. І з кожним місяцем ця цифра зростає. Цей місяць це взагалі ми не добрали, десь приблизно порядку 4 мільйонів. Фактично, більшість з них залишаються ті самі люди, які не платили до війни, які не хочуть зараз платити. Чим більше зростають борги, тим важче працювати підприємству. Вже зараз не вистачає обігових коштів для закупівлі матеріалів, кажуть на підприємстві. І додають, якщо франківці і далі не платитимуть, доведеться запровадити погодинну подачу води. Ми зобов'язані і перейти на це в зв'язку з тим, що просто ми не витягнемо. Буде з 11 до 5 ранку, з 5 ранку буде подаватися. Але ми також повинні розуміти, що з 5 ранку більшість людей і все рівно не отримує водопостачання. Боргують франківці не лише за воду, але й за інші компослуги. Станом, наприклад, на 1 серпня у нас була заборгованість близько 270 мільйонів по побуту. З них протермінована заборгованість від 1 до 6 місяців боргу, навіть є декого і рік, і більше. То ця заборгованість становила 96 мільйонів. Але навіть таких злісних неплатників не мають права відключати, кажуть енергетики. На час воєнного стану діє мораторій. Тож компанії використовують інші методи впливу на боржника. Надсилають рахунки, смс-нагадування, особисто обдзвонюють, а ще пропонують реструктуризувати борг. Якщо вже це не допомагає, тоді ми за правилами всіх наших норм закону відправляємо досудову претензію, очікуємо певний час і передаємо борг в суд. Щомісяця ми для наших адвокатів передаємо близько 100-110 справ. У 2023 році було зафіксовано рекорд більше половини судових позовів, які є на сьогодні. Вони якраз щодо боргів за житлово-комунальні послуги, це близько 53 тисяч заяв від монополістів. Це мова йде про борги минулих періодів. В Івано-Франківському міському суді за цей рік таких заяв теж рекордно багато – 90% всіх наказних проваджень. Ці наказні провадження, так звані судові накази, вони слухаються без участі сторін, тому вони розглядаються досить швидко і розглядаються досить… їх багато розглядається. Суд задовільнив близько 70% їхніх позовних заяв. Далі такі судові накази потрапляють в виконавчу службу, яка тепер може арештовувати як майно, так і банківські рахунки боржників. І навіть забирати до 50% пенсії. Спочатку Великої війни це тимчасово призупинили, але в травні цей мораторій зняли. Зараз суд досить швидко накладається арешт на майно, накладаються арешти на карточки, тобто і все стягується в користь комунального підприємства. Судовий збір збільшився. І їм, крім їхнього боргу, якщо у них там борг 5 тисяч, їм треба за судовий збір 2400. Також, як один із варіантів, реєстрація боржників за житлово-комунальні послуги в перелік людей, які не можуть отримати кредит. Попри це, борги населення за комунальні послуги в Україні і далі зростають. За словами експертів, з початку війни сума збільшилась на третину і нині становить вже 110 мільярдів гривень. Але чому ж українці не платять за комірне? Фахівці кажуть, причин чимало. Багато людей наразі просто неплатоспроможні, особливо жителі прифронтових територій. Нікуди не ділися і злісні неплатники. Підсилюють загальну суму боргу і нарахування з окупованих населених пунктів, які експерти називають незаконними. Мілітополі, наприклад, нарахували монополісти, хоча місто вже більше року знаходиться в окупації, але люди отримали платіжки там на 600 чи 650 мільйонів гривень боргів за житлово-комунальні послуги. Звісно, такі рахунки українці можуть оскаржувати в суді, але експерти сподіваються, що цю проблему незабаром регулюють на законодавчому рівні. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.